З 2027 року Україна планує перейти на 12-річну систему шкільної освіти. Про це на своїй Facebook-сторінці повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. По-перше, для такого переходу необхідно мати затверджений державний стандарт про профільну стару школу. Зараз він лише розробляється. По-друге, перехід вимагатиме чималих коштів, які нині у бюджеті не передбачені. Тому такі зміни на 2024 рік зараз не плануються. Знімальна група «Сі-4» вирішила дізнатись думку освітян та завітала до одного з чернівецьких ліцеїв. Директорка Леся Бабій стверджує, така система навчання спростить роботу вчителям та розвантажить самих учнів. Ми йдемо в Європу, так? Питання євроінтеграції дуже важливе. І хочу сказати, до прикладу, що всі європейські країни давно перейшли на 12-річну систему навчання, 12 років і більше. На жаль, тільки на країнах, які є на постсовєтському просторі, тобто це є Білорусія, це Московія і Україна, залишилася 11-річна система навчання. Перехід на нову систему навчання відбудеться у рамках реформи НУШ. Педагоги зізнаються, сьогодні навчання стало набагато персоналізованішим і зручнішим для викладачів. Сьогодні вчитель має дуже багато таких гарних важелів, можна сказати, для те, що він і вибирає, починаючи від програми і закінчуючи тими чи іншими зошитами. У Чернівецькій міській раді певнять, поки Міністерство освіти лише розробляє план нової системи. Натомість, наразі обговорюється можливість додаткового року навчання для учнів, на яких вплинули повномасштабне вторгнення та пандемія ковіду. Поки що ми спостерігаємо за цим процесом. Цікаво все ж таки, яке ж буде рішення ухвалене на горі. Але якщо ми говоримо про нашу територіальну громаду, то ми розуміємо, що наші педагоги виклалися на всі 100. Наскільки успішною буде 12-річна система, покаже час. Але освітяни впевнені, європейський рівень навчання в українських школах реальний. Максим Берник, Євген Пасаєлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі-4.